Положення про громадських інспекторів захоронених довкілля затверджено наказом Міністерства екології та природних ресурсів номер 88 від 27.02.2002 року. Створення штабу хочу завдячити прошому міністру Роману Івановичу Абрамовському і голові Державної екологічної інспекції Андрію Мовальованому щодо створення цих штабів. Штаб був створений наказом від 22.10.2020 року номер 383 та за змінами 7.11.2021 року номер 537. На сьогоднішній день в Полтавській області в нашому штабі більше 30 громадських інспекторів. Громадські інспектора у нас є і депутати ОТГ, і депутати нинішнього созиву Полтавської обласної ради, прошлого созиву. Працюємо тільки на всіх своїх громадських засадах і за свої особисті кошти. Тобто всі можуть працювати, які не байдужі до екології, області і по всій Україні.